ціни на ягоди, якщо порівнювати з попереднім роком, мінливі. Вони залежать від багатьох факторів. Пішли дощі, ягоди дорожчі, бо в дощ збирати її не можуть. Так само черешня. Стоїть висока спека, як зараз. Та? Ягоди дешевіє значно, бо вона сильно спіє. То все залежить від погодних умов. Якщо спека, воно дешевіє. Якщо йде дощ, воно дорожче. Дороже, як прошу. Регулюється з цими самі людьми, тому дивлячись, як вона збирає. Якщо чесалку, а якщо мита, то вже не ягода. А такі, що пачками так, збирати, та вона від 80 до 100. Сезон ягід малина, яфина, лохина. Овочів. Малина вже кінець буде, але є така малина, що два рази в році родить. Брусніка буде в серпні місяці. Брусніка буде вже після яфин, брусніка це почне. Вона високо в горах, на полонинах росте. Малина наша домашня, порівняно із прошлим роком, це за цей лоточок, там літр, що зараз подаємо 70 гривень, дорожче цієї малини. Ну, надіємося, що трохи згодом подешевіє. У липні прийшов час на сезон лохини. Вона є найбільш поживною. Єдина ягода, яка має протиалергійну дію і сама не спричиняє алергію. Можна їсти будь-кому, і малим дітям, і старшим віком, хто має алергію, можна вживати більш-менш лохину. Так, вона нема алергенів. Містить багато амінокислот, вітамінів поживних різних. Дуже здорові ягоди, вони на очі, на все, то великі вітаміни, то лік, то так їх заляти спиртом, то на живіт перша кляса, кращого ліку немає. За деякими плодами люди вимушені йти далеко в гори. Яфина, до прикладу, на кожному кроці не росте. Збирати її не так легко. Ягоди приносять на ринок та реалізовують за помірними цінами. Високо в горах, на полонинах росте, так що її теж важко рвуть, привозять, і свою ціну люди хочуть взяти. Ціна впала, вже продаємо по 70, по 65, по 60, як є. А далеко за ними треба ходити, а нести на плечо. По 7 кілометрів ходимо, по 7 кілометрів треба їх нести. На ягоди ціни зараз так коливається від 80 до 100, а сезон починається десь 12-15 числа, вже масова прийомка почнеться, а люди, які не мають де їдіти вдома, так перебирають і продають, заробляють. Усі ягоди є хорошим джерелом вітаміну С та антиоксидантів, тому зараз, коли у нас триває ягідний сезон, варто подбати про те, щоб у раціоні вашої родини ягоди були щодня.